Фонд Говарда Баффета передав Україні 10 вівчарок. Це спеціальна порода вівчарок Малінуа, які, як кажуть спеціалісти, дуже піддатлива до дресирування. Саме кінологами передали собак Національній поліції України, щоб після спеціального навчання вони допомагали у пошуках вибухівки, у пошуках наркотичних речовин, в пошуках диверсійних груп та от інших робіт. На передачі вівчарок поліції України були присутні як представники Національної поліції України, так і представники від фонду. Ці собаки будуть служити тут, на території України. Звичайно ж, ми будемо їх розплінювати. Звичайно, ці щенки будуть направлені, цуценять до всіх підрозділів, ну як підростуть. Ну, ми всі знаємо, що таке собака. Собака, мабуть, це одна із небагатьох тварин, яка любить свого господаря, любить людину більше навіть, ніж себе. Яка б технології в 21 столітті не було, нюх собаки ще замінити ніхто не зміг. Одразу по приїзду вівчарок познайомились з кінологами, які в подальшому будуть їх дресирувати. Потім їх завели до ветеринарів, які оглянули власне от стан собак, як вони перенесли довгу дорогу, чи клінічно вони здорові. Ветеринари кажуть, що після дороги собаки мають витримати 10-денний карантин, після чого з ними можна буде починати працювати. По-любому собака треба подружитися, щоб вона восприйняла тебе як хазяїна, та і все. Тварини поводять себе трошки емоційно, да? Але сам фактор емоційності визначається породою. Бельгійські вівчарки, вони темпераментні. От, тому їм треба дати час для повного дослідження, їм треба дати час для того, щоб вони заспокоїлись після перевезення. Представник від фонду Баффета особисто приїхав, аби передати вівчарок Національної поліції України. Він каже, що сподівається в подальшому, після навчання, саме ці собаки будуть залучені до розмінування деокупованих територій України.